У переліку екологічних заходів, запланованих цьогоріч, є зміни. За рахунок додатково виділених коштів з міського фонду охорони навколишнього природного середовища у місті побільшає зелених насаджень. Передбачається висадка більше 8 000 дерев і кущів. Взагалі, в рамках міської екологічної програми ще додатково в санітарно-захисних зонах планується в цьому році висадження підприємствами більше 10 000 зелених насаджень – це дерева і кущі. Актуальне питання розподілу коштів міського фонду охорони навколишнього середовища на проведення моніторингу стану якості повітря. На сьогодні у місті працюють 5 постів моніторингу, ще 13 на балансі промислових підприємств. Щомісяця до міських екологічних заходів долучається лабораторний центр МОЗ України, який досліджує стан якості повітря у санітарно-захисних зонах промислових підприємств. Це 25 моніторингових точок. Як свідчить аналіз, найгірша ситуація із забрудненням навколишнього середовища у зоні діяльності «Арселор-Мітал Кривий Ріг». На початку цього року мерія направила позов до суду за невиконання підприємством заходів міської екологічної програми. Це виведення з експлуатації морально застарілих коксових батарей 1 і 2. Цього не відбулося. І зупинка виведення з експлуатації агломераційного цеху металургійного виробництва. 2 суди були відхилені наші пропозиції. Ми подали апеляцію. Апеляція зараз позитивна в нашу сторону і чекаємо наступних засідань суду. Іван Проводов, Олег Каплій, Валерія Косигіна. Цей день.